У Миколаєві вп'яте відбулись спортивні змагання «Залізна нація». Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Добрий ранок. Жим, лежачі та спортивна тяга. У Миколаєві вп'яте відбуваються спортивні змагання серед аматорів та професійних спортсменів «Залізна нація». В змаганнях бере участь близько 180 людей. Тут військові та цивільні. Серед них є аматори та професійні спортсмени. 66-річний Вадим Кондратів – найстарший учасник змагань. Приїхав з міста Олешки Херсонської області. Чоловік має звання чемпіона світу з жиму лежачи. Найбільша вага, яку вижимав – 145 кілограмів. Це п'ятий турнір. Я брав участь у всіх п'ятьох. Я поки не знаю, хто у мене суперники. Ну, будемо сподіватися, будемо змагатися, будемо боротися, щоб бути в призерах. Організатор змагань «Залізна нація» Вадим Маринич говорить, на змагання приїхали учасники з різних міст України. Від Львова до Запоріжжя, Чернігів, Одеса, Придністров'я, Миколаїв, Херсон, Дніпро. Андрій Бойко – офіцер Національної гвардії України, частини 30-39. Чоловік виступатиме у категорії професіоналів. Пауерліфтингом займається 5 років. Саме на цих змаганнях підготовки у мене, ну, як такого не було, тільки недавно приїхав з зони проведення операції об'єднаних сил, тому ну, буквально тижні три підготувався. Виступаю по становій тязі серед професіоналів. На перший підхід поки що планую 230 кілограмів замовити, а там вже подивимося, як вийде. Наймолодший учасник змагань приїхав з Одеси – Олегу Реутову, 14 років. На цих змаганнях виступає вперше, підтримує хлопця його мама та тренер. Моя вага 51 кілограм і планую підняти 60 кілограм. Серед учасників 25 дівчат. Олександра Астахова з Миколаєва виконала першу спробу у жимі лежачи. Підняла 60 кілограмів. Вага дівчини – 52 кілограми. Просто тренуюсь, все, і є змагання, я виступаю на будь-які змагання, це може бути навіть непередбачено. Мені кажуть, давай на неділі виступимо, окей, ми йдемо і виступаємо. Разом з тренером на змагання з Херсону приїхав Вадим Михальцов. У хлопця ДЦП. Це перші його змагання. Змагатиметься у жимі лежачи, планує вижити 80 кілограмів. Вага спортсмена – 66 кілограмів. Сьогодні намагатимусь віджати 80 кілограмів. Сподіваюся, що у мене вийде. Не хвилююся, є переживання. Якщо спортсмен не переживає, він програє. Є переживання. Але мандражу особливого немає. Я просто постараюся зробити те, чого мене вчили. І сподіваюся, що все буде добре. Цей хлопець, який показує всім, що дістатися до залу з сусіднього будинку 15 хвилин, потім назад, займаючись по 1,5-2 години на день, і коли просто дивишся на інших людей, які говорять, що у них не виходить, тому що робота, а я втомився після роботи, а мені ось треба піти відпочити, і ти просто дивишся на цю людину і мотивуєшся цим. О 20:00 відбудеться нагородження переможців. Нагадаємо, спортивні змагання «Залізна нація» започатковані в 2017 році за підтримки Національного корпусу. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні о 14:30 у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відбудеться відкриття виставки екоплакатів «Зупинимо катастрофу разом». 21 екоплакат до музею передали учні загальноосвітніх навчальних закладів, студенти професійно-технічних та вищих навчальних закладів, вихованці позашкільних навчальних закладів тощо. Нагадаємо, у вересні 2019 року Миколаївський обласний краєзнавчий музей став одним із переможців грантового конкурсу Миколаївського глиноземного заводу «Місто інновацій 2019». На цьому у мене все. Я передаю слово колегам із нового дня. А ми почуємось о 13:30. Гарного дня!